Всім привіт, друзі! Гадали, куди ми прийшли? Ви на каналі Look & Draw, і сьогодні ми прийшли в аутлет. Ми сьогодні іменно прийшли в магазин солодощів. Тому що вже всі активно готуються до Пасхи. Тут тільки є один магазин з солодощами, а решта все магазин. А решта магазини з одягу. Ми саме прийшли в аутлети. Щоб цей магазин аутлетів, ми іменно сюди прийшли, щоб подивитися на солодощі і що, як готуються французи перед Пасхою. Залишився, як відомо, один тиждень до Пасхи. Я буду тільки один магазин оглядати, магазин солодощів, бо це моє таке передпасхальне відео. Ну що ж, поїхали, заходите. Заходимо в магазин Outlet, Match Arthur Glen Troyes. Заходимо, я вже перший побіг. Нас зустрічають знову, ну, нас зустрічають, як звичайно, магазин солодощів там є. Давай сідай. Каруселі знайшли перед Пасхою. Коники. Дивіться, які злі коники. Кататися. Давай підемо на цукерки зараз. На цукерки зараз підемо? Так. Давай швидко. Вони будуть чекати на цукерки. На такому він конику сидить. Магазин Neve Blanche. Новий білий. Не знаю, з чим воно асоціюється. Не в лонч. Во, кросівки. На соні, як завжди. Влоги. Спортивний магазин. Не в лонч. Весна, вже цвітуть квіти, а Дем'ян тут ходить. О. Так виглядають тут аутлети. Ми тут зустрічали кафе, перше було кафе, тепер друге кафе. Ось квіти тут красиві, квіти. Весна вже чекає. Я хочу чекати, бо у нас ще є перший крок, вже почалася точніше весна. Він вже до кролика побіг. А він не живий, нечайно? Диви, він нечайно не живий? Він не живий? О, зайчик? Що? Два зуби. Мабуть, в зайчика є два зуби. Так. Такий зайчик. Ось так він виглядає. Тут щось пише. Кро-кро-кро-карот. Цей, вкусив морку. Ба, зайчик вкусив морку, але щось моркови нема. Ось так він виглядає. Йшли, знайшли дитячий майданчик. Він вже, як завжди, йде, він дуже любить качелі. І він, коли бачить качелі, він зразу біжить до них. Дем'ян, чого ти біжиш там мокро? Дощ великий впадав, град соні був. Зараз покажу, що мокро. О, мокро. Тут мокро. Ну та, тут мокро. Колись підемо, інакшим днем покатаємося. Так качеля виглядає. Ну, на жаль, сьогодні погода змінилася. На жаль, нам сьогодні не вдасться. Ось так аутлети виглядають, туди ж. Так, бо ти хочеш покататися на цих качельках, але вони мокрі. Oh, no! Давай вже йти. Тим більше в нас зараз не відео, не влог, як на качельки ми йдемо, а в нас влог є солодощі. Йдемо вже помаленьку до солодощі. Ось такий круг там, треба обійти круг, і ось такі виглядають аутлети. Ці, до речі, аутлети є тільки в Труа. Тільки є в Труа.
Нема більше ніде, в Троатії. Як бачите, дуже багато народу, вони приїжджають з Парижу, з Ліону, з Діжону. Сюди всі, щоб купити ці аутлети, рідкісні одяг. Там Nike є. Levi's. Lons Paris, 1876. Що? Та не що. Вот Jock. Ось так йдемо прямо, доки не побачимо магазин. Цей з цукерком, там Nike є. От, тепер різнокольорових, як райдужне. Заходимо сюди, тут вже буде в нас помаленьку магазин. Тут зразу нас зустрічає магазин Nike. Во кролик його здули, на жаль. Я не знаю, чи його, а може тому, що дощ був. Я не знаю, кому-то, чого його здули, але во він. Я зараз вам заставлю фотографію, буде вам на екрані. Ось фотографія його кролика. Ось така була фотографія. Він мав нас тут зустрічати, але його чогось спустили. Мені здається, від дощу. Бо тому що дощ падав. Він міг. Або цей, або. Ну не знаю, пишіть в коментах. Я не знаю, чому від дощу він міг змокнути. Ліан. Що ти говориш? Подивитися фотку. Напевно, що град в нас падав, і він міг проколоти ось шарик, і от його спустили. Тато, ручки не трогай, не трогай. Напроти кругля знаходиться той самий, що я вам говорив, брендовий магазин Lind. Ось Lind, брендовий магазин. Ось, в аутлетах украли. Якраз під твою кортку, Дем'ян, золоту. Це Україна, насправді. Шоколадний. Заходимо. Ого! Ну тут море всього. Та ні, тут море зайців. Подивіться, що відбувається. Подивіться, що тут відбувається. Я навіть не можу на всю камеру, треба тут телевізор цілий, щоб зазняти це все, мені здається. Бо із таким бантиком зеленим, із червоним бантиком, із таким. О, ось цей із коричневим бантиком, він коштує лапанор. Ой. 4 євро 19 центів. Ось. То всі різні ціни. А ось цей мені дуже подобається. Скільки він цікаво коштує? 6 євро 29 центів. Ого. О, все десь дорого. О. Ого, 24 євро. Ні, 25, пробачте, 25 євро він коштує. Найменше на дешевше коштує. Море зайців. Ось вам буквально. Куча магазинів, друзі, подивіться, скільки тих зайців є. Кожний бантик, напевно, від найбільшого до найменшого. Найбільший, до речі, він коштує 25 євро. Той заяць найбільший. Дуже дорого. Ось цей шоколад, дивіться, який є. Шоколад, скільки він коштує? Вон, тут є пасхальні усі. 6 євро. А це 8,89 центів. О, тут якийсь комбінчик на варіші. Тут теж зайці, подивіться. Тут більше всього зайців, мені здається. І тут, подивіться. Зараз покажу. Мінор. Хто знає цю марку, пишіть, вона так мінор. Давайте. 5 євро. 5 євро ось це. Ось це ще Дем'ян.
Дивіться, друзі, кошики. 6,49 євро. Ось, подивіться. Знаєте, що корм для собак. Ні, це корм для золотих кроликів. Це корм для короликів. Королик, до речі, це є головний герой Пасхи. Ось, подивіться, яйця. Оце кошик Пасха. 9 євро, віці, пробачте, я вже путаюся, побачу, скільки вже солодощів, вони вже слівні течуть, я вже навіть трошечки путаюся. Дивіться, ось це, золоті зайчики, лапан ор ашет. Я вже чіпаю всіх цих бантів, правда? Так. А ось тут цукерки собі на вибір. На смак собі беріть. Хочу все, беріть собі. Собі сюди купляйте. Собі все беріть хоча б. Все собі беріть, ось це збирайте все собі. Собі збирайте на смак. Всі вибирайте цукерки. Можете всі тут взяти цукерки, подивіться. Подивіться, шоколадні такі. Пишіть в коментарях, що це нокола шоколад. Дуже багато виду солодощів. Дуже багато. Той самий зайць, що там цікаво всередині? Напевно, дуже багато солодощів. Або пишіть в коментарях, якщо ви бачите. За 5 євро, бачите? Давайте попробуємо, може там щось є? Там нічого нема, друзі. Це сама просто коробка. Я не можу поняти, на що купляти за такі гроші 5 євро. Просто саму коробку з цим. Ну, непонятно. Я сам хочу. Ну, тут цукерки, я вже не знаю, на який вибір можна брати тут. А, тут якісь є Лінор. Від Лінору. Мені дуже ось ці подобаються. Опа! О, монети. Все, беремо монети. Буду мільйонером, все забираємо, собі крадемо гроші, це якісь банки, крадемо всі гроші, друзі, забираємо, жартую. Це шоколадні монети від Мілка. А, ні, це лінти. Я щось... Дивіться, які кролики. Тут теж шоколадні кролики, малесенькі, малесенькі. О, тут засипати яйця. Це подарункові пакети для дорослих. А це буде це якась вчилка, а все буде ходити. Ось це сонечко. А за.
щось таке. Cool. Тільки в пакеті. Теж зайчик. Ось тут пінгвінчик знаходиться. А тут зайчик. Подивіться, тріумфальна Анка Лінда Шампеліс. О, цукерки. Я вже такі їв раз. Вони дуже смачні. Я вам раджу вам покуштувати, якщо куштували, то пишіть в коментарях, що ці цукерки топ. Файно? Це що таке в нас? Напиток? Шоколад, пакет шоколаду. Коробка шоколаду. Ось там подарунок. Там величезно. О, гора Еверест. Що там є? Якісь солодощі, напевно, так? Теж якісь солодощі. А ось це шоколад, чорний шоколад, 70% какао. О, зайчики, дивіться. Зайчики, і там... Вау! Ось за 7 євро. Там є великий зайчик. Великий зайчик. Ми вже тут на касі, тут є Бонні. Бонні у нас є. Шоколад. Ми вже тут не... Малесенькі дуже магазини. Я би більше зазняв. Це якийсь Asan Fruit. Я щось не розумію, може самі дивіться, тут фруктові. Це малинове. Ось це якесь, не знаю, що таке. А, тут, ну тут ще навіть з Валентину нічого зібрали. Боже Валентин, чи то не з Валентин? Я щось не розумію. Це теж золоте. А що тут робить яйця? А воно пусте. А ні, то для, напевно, для краси поставили. І ще одні ж зайці, подивіться. Зайці? А, дивіться, форма зайців, і там всередині зайці. Золоті зайці. Це з карамелью. Тут шоколад, тут карамель, карамель. Ні, ось це карамель, друзі, ось. Тут скупка. Тут клубнічне в нас. Тут ціни є. 4,80 євро. 100 грам. Шоколадне. 4,80 євро. Також 4,80. 470. О, Мозарт. А що він тут робить, Мозарт? О, о, Мозарт. Що він тут робить? На цукерці. Що поставити? Диви, що треба зробити? Ось який заєць там, я вже вам показувала. Ось це. Шоколад. Франце. Шоколад. Ось, подивіться. Десь 9 євро.
молочний шоколад. Лінд, марка Лінд. Хто їсть молочний шоколад або молоко, тому хорошого апетиту. Ось це в нас, друзі, дивіться, ось це в нас карамель якась. Ні, ось це в нас білий. Шоколад ось це. А ось це, я не знаю, як це можливо їсти, це ж шоколад з апельсину. Ну, не апельсину, а з оранжу. Чекай, у вас оранжу. От, горіх, я щось не розумію, а як це їсти треба. Ось весь магазин. Якби я продавав, друзі, з цього зайця, я би якби я продавав, то я десь дав би 100 євро. 100 євро за нього. Я вам реально респект. Ходи, ходи. Ходи, вже закінь. Зайця не надули, на жаль. Куди йдемо? Oh, no. Ставте лайки, друзі. Ставте лайки вже підписуйтесь. Ставте лайки, а підписуйтесь на канал. І всім па-па. І всім па-па. Та, ставте лайки, па-па. Ставте лайки. Давай, говори. Па-па. Кому сподобався це солодке відео, тому ставте солодкі лайки і солодкі підписки. І всім па-па! До нових зустрічей!